Написати можу. На альбом нам хочеш написати? На альбом нам різки хочеш? Сьогодні ми намагаємося зібрати на ремонт буса, який вивозить наших хлопців з передової. Тобто, значить, у нас дівчата напекли пирожків, напекли тортики, принесли подушечки, долучилися жіночки зі своїми картинами, розмальованими бутилочками. У нас навіть є Ільза з Херсонського напрямку.